все нормально, кому-то попали в глаза. Где попали? Да. И в глаза, и в нос, и прям. А вторая, которая девочка с тобой была, где она? Да, там, внутри. Но мы стоим возле центрального пока. Момент зашел к нам, извини, мы стоим. Дайте коридор. Все, коридор, коридор. Дуди, дайте коридор, сейчас зайду, это самое, туда, забыть коридор. Только нос, я плохая. Пошли. Ходит 30 погреться. Спокойно. Розыгрыш. Естественно, вообще хватает, похищает и увозит в Донецкую область. Поэтому уже второй месяц они сами. После с нас в Донецкую область и приезжают, ну и все. Спечатку баллона мы запущивают. Семенченко! Обережно. Почекайте секундочку, дайте наши хлопцы. Влади, аккуратненько. Наши, ваши. У нас концерт. Все, тысячу гривен отдал за концерт. Біда. А у нас да. Людей посеред дня так, білого вихлаю. Чого вони того заскочили? Осадочек на концерт, так само, як ви. Я бачу. Страна в безпреділі 20 лет. Якщо ви считаєте осадочек за 10 років, то це головний осадок. Пенсія 1300. А ви свою пенсію? Нічого. Пенсію 1300. Зараз боюся від безпреділа. Повірте, мені хороша життя не підходить. А чому ні? А які родні? Та я не агітую. Вони тут знаходили, подумали, що опять очередная атака, забежали сюди. Вот я вибачаюся, все нормально там. Девушки. Людей травлять газом. Вибачте ще раз, это з демонстрації люди були, а це недорозуміння. Все. Ну, ну заходьте, уходьте куди-небудь, ну хлопці. Да. Я тут. Они подумали, что на них идет падать, но они знают. Они говорят, ты должен стоять, махать плакать. Я бы сейчас придумал, не вырос. Це йде, не знаю, беркутня, поліція, котра травить дівчаток газом. Вважаючи, що вони небезпечні злочинці. Все так. Все знову. Мала. Там газ попав. Іди за машину. А? Ти не будеш тут? А там просто, ну, немає, вже ми достали все, що у нас там лишні. Анкетки тільки, але...